Вона слабка і сильна одночасно, донька безстрашних вільних козаків, у простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів. Оксана Скрипник з родиною з Добропілля Донецької області. Живуть у Миколаєві 4 роки. Має 5 дітей. Розповіла, як воно бути багатодітною мамою. Ну, це як в армії. Ти знаєш, коли у тебе підйом, ти должен знати. Що... Це як в армії. Ти знаєш, коли у тебе підйом, ти повинен знати, що у кого є, чого у кого немає. У мене чоловік до цих пір дивується. Каже, слухай, я не знаю, чи є у когось шкарпетки, де вони лежать. А ти все знаєш, скільки пари, якого кольору. Мами зазвичай ще й за татами доглядають. У нас так, тато – 6-та дитина. Шайковій Оксані Іванівні, матері 9 дітей, місто Миколаїв. На Миколаївщині проживають 1387 матерів-героїнь. Ця нагорода, ця державна відзнака, вона є визначною. Чому? Тому що не кожна мати, яка має 5 і більше дітей, вона може отримати цю нагороду. А тільки та, яка, по-перше, виховала їх до 8-річного віку, а по-друге, ці діти навчаються, вони є доглянутими, ці діти є, займають якісь місця в олімпіадах. Тобто це дійсно є взірець і зразок для нашої молоді, для нашого населення щодо створення родинних стосунків, щодо створення сім'ї. І хочу сказати, що найголовнішим все ж таки є в сьогоднішній час – це повернення молоді до сімейних цінностей. Треті та четвертий ряди повністю займає родина Чирікових. В сім'ї 9 дітей. Радість чувствую, що країна не забула про нас. Радість відчуваю, що країна не забула про нас, що у такий спосіб нас згадує, що ми матері-героїні. 5 дітей потрібно народити, це мати-героїня. І 8 років дитині. У мене 9 дітей, старшому 17, молодшому 3 місяці тільки. А це мої старші доньки, наступне покоління. Вона для мене найкраща, вона піклується про мене, одягає мене. Для мене все вона робить, вона для мене найкраща в світі. В майбутньому я теж так хочу таку сім'ю велику мати, мати багато дітей, виховувати їх, піклуватися. І хочу, щоб я теж стала героїнею. Музичні подарунки для жінок підготували студенти коледжу культури і мистецтв. Після заходу матері-героїні фотографувалися та спілкувалися між собою. Кожній родині дісталися солодкі подарунки від спонсорів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.